Ти казав, що дуже добре підтримує психологічно чорний гумор. Ну, можливо, якийсь найбільш твій улюблений армійський анекдот? Він позаефірний. Окей, давай так, спробуємо знайти більш-менш цензурну версію. Армійські анекдоти. Тут, ти знаєш, у нас ти більше жар, от як це не дивно, звичайно, що переважна більшість жартів там про штани, про які потрібно попрати після там певних подій і все інше, і там прилетить, не прилетить, і ну тобто там частина, називаємо так, 50% це про там військові жарти, армійські, там про смерть і про все інше. А там частина все одно залишається, там якісь жарти про футбол, про жінок, як це не дивно. Ось там, ну, якісь історії там з буденного життя. А до Вот. речі, дивися, в цьому наборі політику обговорюєте? Ти знаєш, якось не до політики особливо. Я маю на увазі, ну, не цікаво. От не цікаво говорити про політику зараз. Звичайно, що там можемо жартувати про певних політиків. Ну, про Ляшка, наприклад, гріх не пожартувати, який вступив в лави Збройних сил України. Ось, ми, звичайно, з цим вітали Збройні сили України, але так, посміхаючись. Ось, ну і жартували, хто наступний, наприклад, там піде з українських політиків, там, коли вже Юлія Тимошенко, наприклад, там в однострої з'явиться з автоматом в руках. От, жартували над політиками, які там в перші дні хизувалися з автоматами на вулицях Києва. Та, ну, звичайно, що жартуємо з певних цитат російських політиків, там, з того ж самого Лаврова, Путіна, Скабєєвої або когось іншого. Обговорюємо, дискутуємо. Знаєш, цікаво, якщо про таланти знову ж таки згадати, знаєш, коли ми ввечері збираємось там за вечірнім чаєм, у нас такі цікаві дискусії, там не про політику, не про жінок. Ми там починаємо такі у нас лекції, хто такі ізуїти, наприклад, або там про інквізицію, або там про хрестові походи, або там про історію, про релігію, про політологію і все інше, про психологію, до речі. Дуже багато розмов. Ну і власне і про жінок теж, тому що ми тут, знаєш, в такому чоловічому монастирі. По суті, я це порівнюю з таким, ну, таким небезпечним піонерським табором, де ще дають і постріляти. Тобто, це такий збірна чоловіча, не вистачає жінок, ніжності і всього іншого. Тому доводиться про це, звичайно, і жартувати.